Серед десятків листів на твою поштову скриньку приходять й листи від незнайомців. Деякі з них можуть тобі пропонувати виграші. Згадай, чи брав ти участь у розіграші? Якщо ні, задумайся, може це обман? Такі листи зазвичай є спробою викрасти твої дані. В листі тобі пропонують клікнути на лінк, завантажити файл, ввести свій логін та пароль від мейлу чи номер платіжної карти. Не ведися, сміливо видаляй такі листи. На твою поштову скриньку прийшов нетиповий лист. Пропонують відновити доступ до твого мейлу, натиснувши на посилання. Не клікай. Зловмисники створюють окремі сторінки, які візуально нагадують знайомі вам сайти. Перейшовши на них, ви й не здогадаєтесь, що потрапили на чужий сайт. Перевіряй оригінальність посилання через сервіс virustotal.com. Якщо сайт небезпечний, з'явиться червоний напис. Бути захищеним в інтернеті просто.